Доброго дня. Я не знаю, що можна додати до того, що знають журналісти, відносно того, в якій ситуації опинилась Україна, оскільки ви моніторите ситуацію, чи то по професії, спеціалізації військовій, чи іншими мотивами керуєтеся. Але я думаю, що ви знаєте дуже багато того, що пересічний громадянин, можливо, не на все звертає увагу. Я доповнив би тільки до вашого розуміння ситуації наступне. Перше. Відбувся дуже серйозний глибинний злам в громадській свідомості і навіть в якійсь мірі в менталітеті значної частини українських громадян, і не тільки ті, які мають виражену таку патріотичну, в якійсь мірі навіть демонстративну позицію, а і навіть пересічних громадян, які не займаються політикою. Злам, ви розумієте, в чому? Ніхто, в крайньому разі, переважна більшість громадян не могли собі ніколи уявити навіть в якомусь дуже примарному сні, що колись може бути збройний конфлікт між Україною і Росією. Оскільки мені приходилось брати участь в різних іпостасях, в багатьох, декількох десятках переговорів з Російською Федерацією, і підписувати угоди, і очолювати делегації, і бути рядовим членом делегації, і велика угода українсько-російська, так звана, ви знаєте, договір базовий, мною і Сосковцем був парафований і не змінювався вже до підпису президентами. Чорноморський флот, борги, кордон. І маючи такий досвід співпраці з російською переговорною машиною, навіть розуміючи прагматизм, в якійсь мірі навіть цинізм, який виправданий в багатьох випадках міжнародних стосунків, коли кожен відстоює свої інтереси на грані, як кажуть, фолу, все-таки мало хто міг уявити, що може бути військовий конфлікт з Росією. У мене, правда, трошки інша ситуація. Я не скажу, що я був такий 100% переконаний, що це колись може бути. Але ще в 1992 році мені прийшлось першим укладати угоду з російською спецслужбою, яку очолював тоді ще Євген Максимович Примаков, СВР. Коли Україна стала незалежною, і спецслужби, всі спецслужби України, і СБУ перш за все, а розвідка в той час входила до СБУ, і після того, як ми уклали відповідні договори про співпрацю із БНД, Бундеснахрихтендінст, німецькою розвідкою, Мі-5 і Мі-6 британською, ЦРУ, ми уклали також угоду із російською СВР, службою внешньої розвідки. Тут нема нічого дивного, тому що переважна більшість демократичних країн укладають такі угоди, навіть розвідки, але там є таке писане і неписане правило, окрім блокових країн, ОДКБ і НАТО. Укладаючи угоду про співпрацю, головним чином йде мова про 5 міжнародних злочинах. Це міжнародний тероризм. Тоді пріоритет номер один було це нерозповсюдження ядерної зброї, ядерних технологій, нерозповсюдження ракетних технологій там стратегічних, організована злочинність міжнародного масштабу, викрадення людей і торгівля, ясна річ, і там все, і заручничество, і все інше. Ще якась незначна там частина. І в таких випадках служби
І, як правило, майже першим пунктом таких угод іде, що обидві служби беруть на себе двостороннє зобов'язання не працювати одна проти одної. Я добре пам'ятаю, коли ми завершали цю розмову, російська переговорна група, ну, тоді, та і зараз він залишається, Євген Максимович Примаков, і вся команда, яка вела тоді переговори з нами, вони трошки були, ну, не те, що ображені, а не дуже позитивно сприймали, що ми не першими з ними уклали угоди.